Ближче до неба. Дніпро часто порівнюють з Чикаго за кількістю хмародерів, і не дивно, адже наше місто ще за радянських часів почало інтенсивно забудовувати висотками. У різних країнах хмарочосами називають різні будівлі. Для одних це 10-поверхові будинки, для інших – десь 30-поверхові. В Україні діють європейські стандарти, тому український небосяг – це будівля вища за 100 метрів. Зовні здебільшого скляна і часто густо майже всі поверхи офісів. Про найвідоміші дніпровські хмарочоси розкаже Лада Донець. Ера хмарочосів у Дніпрі розпочалася майже півсторіччя тому. Позаду мене перший дніпровський небосяг. Старожили досі називають його будинком книги за назвою тодішнього магазину. Зараз це 19-поверховий житловий будинок. Його на 200-річчя Дніпру подарували ще 1976-го. У радянські часи Дніпро було одним із перших міст у Союзі, де почали будувати хмарочоси. У 1973-му розпочалося зведення певно найвідомішого дніпровського небосягу – готелю «Парус». За розробку взялися архітектори-корифеї. Це був грандіозний проєкт. Будівля мала символізувати міць та велич держави. 32 поверхи, 114 метрів заввишки, конференц-зали, ресторани, бари й інша інфраструктура. Для готелю намили цілий півострів. «Парус» мав стати найбільшою будівлею України. Але не склалося. Радянський Союз розпався, і у 90-х будівництво завмерло. А потім готель продали у приватні руки. «Парус» взагалі мав такий більш іміджовий характер. Його задумали під час Брежнівської доби як символ такого, ну, золотого віку, який ми зараз звемо застоєм. Ну, він застоєм не був в історії Дніпра, дійсно було дуже великі темпи розвитку. І, на жаль, цю будівлю не добудували. Не добудували, почалася перебудова, а далі змінилися готельні стандарти. І зараз вона не може бути введена в дію як готель. Зараз історики вважають «Парус» символом гігантоманії. За майже 50 років його так і не добудували, на відміну від іншого дніпровського хмарочосу – «Мост-Сіті». Цей хмародер ідеально вписується в інфраструктуру Дніпра. Навіть відкрили його знаково – на річницю міста у 2006-му. Збудували комплекс за рекордні 2,5 роки. Інженери кажуть, запорука цьому – інноваційні технології та стабільне фінансування. Ансамбль поєднує в собі трирівневий торгово-розважальний комплекс, 12-поверховий бізнес-центр з офісами класу А та 21-поверхову житлову вежу. Це був перший досвід квартальної забудови. Тобто комплекс обмежен з 4 боків вулицями Коцюбинського, Глінки, Харківська та князя Володимира Великого. Дві башти 25 і 20 метрів, величезні там площі, інфраструктура, рітейл, але цей комплекс, він дійсно унікальний, він, це два хмарочоси в одному, ну і величезний ТРЦ. То, в принципі, по архітектурним рішенням ми одні з перших взагалі в Україні маємо пальму першості. А стосовно поверховості, то ми вже, ну, Дніпро зараз трошечки відстав. Зараз найвищими дніпровськими хмарочосами та й українськими, якщо не враховувати київські хмародряпи, вважають 30-поверхові башти-близнюки. Це житловий комплекс. Через нерівність рельєфу висота небосягів з різних боків різна. Найвища точка – 123 метри. У планах ще одна висотка на 54 поверхи. Зараз будинками на 20-30 поверхів нікого не здивуєш. У світі вже є небосяги, що височіють на кілометр в небо. Але те, що Дніпро – одне з двох українських міст поряд з Києвом, де реалізувалась практика будівництва хмарочосів, залишається загальновизнаним фактом. Лада Донець, Роман Івашинов, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».